Бондар Михайло, 119 виборчий округ, Львівщина. До мене звертається в даний момент дуже багато представників освіти, освітні профспілки і Бродівського, Буського, Кам'янка-Буського, Радехівського, Сокальського районів, зараз об'єднаних відповідно. Відповідно до частини 7 статті 24 закону України про повну загальносередню освіту, який набрав чинності 1 січня 2021 року, у формальному розрахунку освітньої субвенції не враховано кількість педагогічних ставок для роботи з дітьми за індивідуальною формою навчання, за станом здоров'я та кількість ставок вихователів груп продовженого дня, що також має оплачуватися за рахунок коштів освітньої субвенції. Діючий формальний розрахунок освітньої субвенції частково перекладає гарантії держави щодо здобуття повної загальної середньої освіти на органи місцевого самоврядування. Це змушує органи місцевого самоврядування приймати неправомірні рішення, зокрема зменшувати надбавки за престижність педагогічної праці до мінімальних показників 5-10%. Слід зауважити, що стаття 61 закону України про освіту передбачає, що посадовий оклад педагогічних працівників нижчої кваліфікації категорії встановлюється в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Проте ця норма закону не виконується. Натомість постановою Кабінету міністрів України від 23.03.2011 року номер 373 з метою підвищення престижності праці педагогічних працівників передбачено надбавки в розмірі до 30%. Зниження надбавки позбавляє законного права педагогічних працівників отримувати гідну оплату праці. Тому я ще раз хочу звернутися до Кабінету міністрів, все-таки, щоб вони знайшли можливість компенсувати органам місцевого самоврядування відповідно оці витрати в вигляді субвенцій. Також хочу звернутися до Кабінету міністрів з питань заборгованості по заробітній платні шахтарям і працівникам непромислової групи. По 3-4 місяці велика заборгованість, і попри те, що вдалося приблизити бюджетні кошти на виплату заборгованості по заробітній платні, до сих пір монобільшість не внесла в зміни в бюджет на 2021 рік і не пропонує збільшити таку допомогу зі сторони держави на покриття собівартості вугільної продукції, щоб забезпечити безперебійне відшкодування або заробітну платню, як правильно хочете це назвати, щоб працівники вугледобувних підприємств вчасно отримували свою заробітну платню. Натомість слуги створили ТСК, де вони хотіли показати, що чому вугільні підприємства є збитковими. Ще 16 червня ця ТСК мала звітувати. На жаль, ми вже маємо липень і вже приближуємося до 16 числа вже липня. На жаль, ТСК не відзвітувала в порушення регламенту, тому чому ці підприємства збиткові, на жаль, ніхто нам не сказав. А збиткові вони, я вже не раз говорив чому. Тому що держава не фінансує модернізацію шахт, закупівлю нового обладнання, яке менш енергозатратне, і не закупляє своєї продукції, а завози ззовні. От і вся причина збитковості. Дякую, думаю, що Кабінет міністрів дослухається до моїх пропозицій.